Ми хотіли зробити конференцію, яку роблять програмісти для програмістів. Одна дівчинка просто впала на плазму. Ми ідею брали з найкращих конференцій світу. Привезти світових спікерів до нас в Україну. Материться нельзя, да? Ладно, виріште тому. DFS взагалі програма з'явилася від Гугла в 2012 році. GEG перед тим організовували тільки маленькі локальні мітапи. А от DFS мав бути одним таким кульмінаційним івентом раз на рік, де групи об'єднуються і роблять щось велике, щось гарне. 9:58, щоб там не було, все гасимо і починаємо. Це був 13-й рік. Ми поїхали в Варшаву на Mobile Central Europe конференцію, і там була конференція в кінотеатрі, і нам тут дуже зайшло. Ми такі, чувак, було б кльово таку штуку провести в нас в Львові. Перші 2 роки DFS відбувався в Києві, і ми так підійшли до українського ком'юніті GEG. Давайте ми проведемо невеличкий експеримент на рік, на 1 рік перевеземо DFS до Львова, потім побачимо, потім вже він знов в Київ повернеться. 5 років по тому, DFS далі в Львові. Ми працювали програмістами, і ми хотіли зробити конференцію, яку роблять програмісти для програмістів. Тому що ми відчували, що треба на конференціях, що би нам самим сподобалось. Перший рік ми вирішили зробити 2-денну конференцію. Перший день воркшопи, хакатон і підготовка кінопалацу, а в другий день все в кінопалаці. Було 350 учасників, просто більше ми не могли запхати в кінопалац. Тут обмеження, знову ж таки, були по розміру, а волонтерів людей 10-15, можливо 20. Дуже мало. Після 2014 року в нас було просто море факапів. Інтернет з'являвся, пропадав. Дзвонить Олег із Володією. У нас тут аншлаг. Люди зранку привалюють в кінопалац. І ми б хотіли хоча б бейджі дати, але інтернет не працює. Воно такі, знаєш, одне за друге, за третє, така снігова куля виходить. І ми вирішили завести такий документ, так його і назвали How Not to Fuck Up. І ми ці всі деталі записували, щоб більше їх не повторяти. Щоб більше не повторяти, треба ще раз конференції робити. Так, повернути якщо сюди, щоб ви мали доступ до Езера. 15-й рік це відверто був треш. Треш. Ми будували все з нуля, тобто у нас було повністю пусте приміщення, треба було будувати сцену, все сетапити. Бюджети в нас дуже-дуже, просто до неможливості обмежені, ми економили на всьому, чому могли. Це відсутність досвіду вдарило нам в першу чергу навіть по кишені, тому що я не вміла на той час ще навіть ні торгуватися. Я досі пам'ятаю, я проводив відкриття на сцені, в нас половина штор за сценою не були завішені, бо наші волонтери до 5 ранку вішали штори, і в якийсь момент ми сказали, ми не можемо більше, дайте нам чуть поспати. Повішали штору. Найстрашніше було це, коли банер впав. Він держався на молитвах. Прилітає серед ночі той же Дмитро Брусов з криками «Банер впав». Какой баннер упал? И убежал, дверь открыл и убежал. И 5 человек стоим у входа, плачем, он выбегает, подтягивает штаны, едем поднимать. Саме з таких масштабних факапів, то я завжди говорю, що ми рахуємо наші найдорожчі. Вже закінчення було, і ми вирішили піти на сцену і зробити селфі. Просто у нас була така маса людей, які не влазила на сцену, і одна дівчинка просто впала на плазму, і ми мусили відкупляти нашим підрядникам плазму. У мене взагалі є така мрія зібрати всіх івент-організаторів, і можна влаштувати таку гру, якусь там факап-гра, де кожен по черзі каже якийсь свій факап, і всі, в кого такий факап був, вони беруть і п'ють. У 2015 році я була волонтером. Зараз я координую команду волонтерів. Я їх відбираю, треную. Материться нельзя, да? Мы решали задачи, которые в обыденной жизни не приходилось решать. И я вот так вот подсел на все это дело. И на самом деле я обожаю этих людей, которые устраивают все это действо. Они заряжают позитивом.
Почему я здесь, это, собственно, основная причина. Это позитив и вдохновление. Наші волонтери не просто роблять щось типу «подай, принеси», вони є основними представниками і основним обличчям нашої конференції. На перший погляд, волонтерська робота це завжди віддавати безкоштовно. Але це насправді не так. Типу, віддача в 2 рази більше. І чим більше ти стараєшся, тим більше віддача буде для тебе. Сайт, який, в принципі, ми писали для Дефесту, він швидко завантажувався, і там було все, що треба для організації конференції. І вирішили, ну, в принципі, може, комусь ще буде корисно, і ми виклали в GitHub. Треба було потратити близько 10 хвилин, щоб просто оновити дані, і ти вже маєш готовий сайт. Кожна друга конференція Дефест у світі використовує цей веб-сайт. Так, навіть що деякі його копіюють і забувають наші контакти видалити звідти. Потім нам чуваки пишуть: привіт, а як нам купити білет в Іспанії? Ми ідею брали не з інших конференцій в нашому районі, а от з найкращих конференцій світу. От це рівень, на який ми цілились завжди. У нас є наша місія, що ми хочемо зробити той експірієнс відвідування найкращих світових технічних конференцій доступним тут в Україні. Everything is wonderful. It's really outstanding. I am shocked. Say the best conference that I have been. It was really world level. Ми провели конференцію минулого року, і всі такі просто, видохлись. От реально вже ніхто не хотів бачити ту конференцію, не хотів думати про ту конференцію. Всі тільки думали, що все, закриваю Slack, виключаю мобільний і пропадаю. Тобі так важко, і ти типу куча справ, і ти починаєш не вигрібати, і думаєш, нахрен мені то здалось. Всі змучились, і нам здається, що треба взяти перерву, щоб спробувати себе ще десь. Минулого року, пам'ятаю, коли вже на сцені сказали, що все це останній раз, я так, ого, нічого сі. Підбіг до Марічки Станю, кажу, що все, ми маємо зробити так, щоб наступний Дефест робили ми. Ми набрали ще 3 студентів, щоб передавати наші знання. Я пам'ятаю, ми з Таною такі, ми хочемо це організовувати. І десь через місяць вони до нас прийшли і сказали, ну що, хочете організовувати, давайте. От за що я дуже вдячна команді, так це за те, що вони з нами не панькалися. Я відчувала абсолютну довіру, і це призвело до того, що я розуміла, що я відповідальна багато за що. Суть в тому, що ми вирішили, що прикольно було б, ми почали в кінотеатрі, і ми закінчимо нашу зв'язну кар'єру так само в кінотеатрі. Насправді 18-й рік, і я вважаю, що це, напевно, самий крутий Дефест, який в мене був. Тепер немає проблем подати квитки, тому що всі хочуть до нас попасти. Що в Нью-Йорку в офісі Гугла на саміті Деврелів показувало, дивіться, чуваки, як треба робити Дефест. І показували наш ролик. Коли читаєш фідбек і людям це подобається, то це виглядає дуже прикольно. I remember in 2014 I was one of the 2 Googlers only at the event. I think right now I was traveling in the bus with like 20. This is not an ordinary conference. Коли люди в щось спільне вірять і до чогось хочуть прийти, і працюють заради якоїсь нематеріальної, такої щирої цілі, це дуже відчувається. Це як маленький проект, який ти робиш, ті стартап, який потрохи розвивається. Ті враження, ті емоції, які ти чуєш від твоєї зони відповідальності, це дійсно драйвово. І я зараз розумію, що Дефест – це команда абсолютно непрофесійних івент-організаторів. Тоді 5 чи 6, зараз 14 людей, ніхто не працює фултайм. І разом ми могли зробити отличний івент глобального рівня. І я думаю, що це ще не кінець.